Ротація у Донецькому аеропорту. Близько сотні кіборгів вийшли на велику землю. Час та маршрут ротації був узгоджений з представниками так званої ДНР, але без стрілянини не обійшлося. Першими почали стріляти саме бойовики, переконує наш кореспондент Олександр Загородний, який побував сьогодні на литовищі. Авдіївка. Кілька вантажівок з десантниками вирушають у бік Донецька. Це перший блокпост сепаратистів. Наша знімальна група вирішує їхати відкрито. За домовленостями, на цьому мосту бойовики так званої ДНР мають право оглянути машини, перевірити, що у наших військових лише автомат та по одному магазину набоїв. Це чия поставка? Агресовська чи Турова? Догляд проходить спокійно, без погроз та образ, але гранати провозити нашим бійцям не дозволяють. А ну, мужики, борт, толкніть в сторону. В'їжджаємо в Донецьк. Повсюду розбиті заправки, торгівельні центри, людей не видко. БТР бойовиків супроводжує колону аж до аеропорту, але далі не їде. Попереду знову наша земля, яку контролюють кіборги. Поки одні розвантажують продукти, інші прикривають. А що, можуть пульнути? Не за время перемир'я, бля, уже раз 15-20, бля, тільки було іноді за сутки по 5 разів нарушали. Де? Таке перемир'я, здавалося, про все домовлено, заїжджали супроводом самих сепаратистів, вони от почали щось обстрілювати нас чомусь. Скажіть, будь ласка, що там? Зараз дим. Нічого не буде? Нічого, абсолютно, дима завісу. Нам би поскорі би відсюди виїхати. Та устали просто, сира все время боліємо. Ну, стрільба, само собою. А оце ж тільки що стріляє, так часто буває? От цей чувак, кожен день, от це що було. Ми його називаємо Чебурашка. Провокатор. Щоправда, як саме виїжджати з аеропорту, думки у яків розходяться. Один з командирів, душман, каже, йому краще з боєм, ніж ось так, з особистим доглядом. Я сюди заходив під обстрілом. Ми їм тут давали, блін, по загризлам. І виходить під білим флагом. Мені лучше з боєм. Вийти як мужик. Тому душман на ротацію не їде. Не хоче. Проходить півгодини, новоприбулі швидко займають бойові позиції. Обстріл може повторитися будь-якої миті. Ось саме так проходить ротація зараз у Донецькому аеропорту. 90-й батальйон виходить звідси, це в основному вихідці з Хмельниччини та Чернігівщини. Я не знаю, чи правильно саме так проводити ротацію, але принаймні сьогодні жодного загиблого і ніхто не поранений. Повертаємося знову по розбитих околицях Донецька. Сепаратисти щось вигукують на адресу чи то нашої камери, чи то наших вояків, але близько вже не під'їжджають. Повернетеся сюди? Точно? Звісно, якщо треба буде, ми ще й не раз сюди вернемося. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.